Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми поговоримо про компанію Sony, а саме виставку MWC 2018. А поговоримо ми про флагманські смартфони, які компанія представила на даній виставці. А саме Sony XZ2 та XZ2 Compact. Дані смартфони володіють топовим на сьогоднішній день процесором, а також зазнали кардинальних змін в дизайні. Більш детальніше давайте переглянемо у цьому відео. Поїхали! Xperia XZ2 оснащено дисплеєм з співвідношенням сторін 18:9 з відсутніми рамками та склом Gorilla Glass 5. Корпус має алюмінієву раму і заокруглені кути, завдяки чому смартфон має добре лежати в руці. Корпус має захист за стандартом IP68. Звичайно, варто згадати також про передні стереоколонки і нову вібродинамічну систему Dynamic Vibration System, яка забезпечує неповторне враження від використання смартфона. Xperia XZ2. Вона аналізує звукові дані та дозволяє відчути дії, які відбуваються у фільмі або грі. Сканер відбитку пальців було перенесено на задню панель. Його супроводжує перша в світі Motion Eye Camera з функцією запису відео 4K HDR. Ви зможете завантажувати зняті матеріали на YouTube або відтворювати їх на телевізорі з підтримкою HDR. Режим суперсповільненої зйомки для запису відео зі швидкістю 960 кадрів в секунду був також удосконалений і тепер можливий у форматі Full HD. Це дозволить вам зробити незабутні моменти, звичайно, більш захопливими, та завдяки інтелектуальним функціям, таким як предиктивна зйомка з визначенням рух і посмішки в кадрі, автоматичне фокусування в режимі серійної зйомки, а також предиктивне фокусування вдосконалення камери Motion Eye. Здатна забезпечити все, що ви очікуєте від камери смартфона Xperia. Також більш така компактніша, можна сказати, модель була анонсована Xperia XZ2 Compact. Це менший брат, адже саме так говориться і в описі моделі. XZ2 Compact отримав 5-дюймовий дисплей і трохи скромний акумулятор. Але зважаючи на розміри дисплею, його має бути достатньо, хоча б на день роботи. Корпус виконаний з міцного полікарбонату, що захистить ваш смартфон від подряпин, а металева рама від сильних ушкоджень після падіння. У XZ2 Compact, на жаль, відсутня функція беззвротової зарядки і система динамічної вібрації. Смартфони Xperia XZ2 і XZ2 Compact будуть доступні в Україні уже з весни. Обидва смартфони будуть запропоновані у версіях з однією сім-картою, а також Dual SIM. Ну що ж, друзі, як завжди, у мене стандартне до вас прохання. Якщо ви бажаєте бачити україномовний огляд даних смартфонів, ви знаєте, потрібно показати активність, поставити лайки під цим відео, обов'язково підписатися на канал. І тоді я подивлюся, якщо будуть хороші перегляди та лайки, як у попередніх відео, тоді я обов'язково дістану даний смартфон на огляд, і ми зробимо перший україномовний огляд даних флагманів від компанії Sony. Якщо у вас є будь-які думки, обов'язково пишіть їх в коментарях під цим відео. А з вами був Юра, ви були на каналі Огляд UA, і всім пока!